Митці з усієї України об'єднують свої зусилля задля перемоги. І маємо зараз можливість поспілкуватися з людиною, яка багато чого вже зробила для цієї справи. Отож, у нас на зв'язку Саша Чемеров, музикант, волонтер український та американський музикант, композитор, продюсер, лідер гурту «The Gitas» і керівник благодійного фонду «Культурний опір». Саша, ми раді вас бачити. Добрий день. Вітаю. Дякуємо, що ви з нами зараз на зв'язку. Чи добре нас чутно? Так, чую вас дуже добре і радий з вами поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, чи зараз митці з усього світу, чи можуть вони зараз діяти і мати справді опір? І як ви це побачили вже на тих своїх заходах з тією програмою, яку ви зараз робите в усьому світові? Чи ви побачили результат? Звичайно, звичайно, я вважаю, що музика має величезний вплив, і взагалі культура має величезний вплив, бо багато хто думає, що культура і політика не сумісні речі, але я вважаю, що культура і політика, вони як сестри, вони йдуть разом. Тому ті заходи, які ми робили спочатку війни, благодійні концерти, вони працюють дуже кльово, як і в плані того, що люди, звичайно, скидають гроші на Збройні сили України і на людей, які постраждали від російської агресії. І так само це психологічна така допомога, бо в момент концертів люди розслабляються, вони трошечки розжимаються від того жаху, що відбувається зараз. У вас вчора тільки пройшов концерт. Ми з вами якраз спілкуємося з приводу того, як же пройшло все. Чи цей концерт видався вдалим, на ваш погляд, і як люди об'єднуються між собою? Концерт був у Львові. Концерт пройшов дуже, дуже добре. Було багато емоцій правильних. Тобто люди, які були на концерті, вони багато мені писали і писали, що вони просто розслабились перший раз там спочатку. Війни багато було таких. Були люди, в яких це був перший концерт після окупації в Маріуполі і в Донецькій області. Так само ми зібрали гроші на Збройні Сили України. Тобто все пройшло дуже добре, і ми це робимо вже п'ятий місяць. Все працює. Працює. А скажіть, будь ласка, Саша, як взагалі люди, от як вони підтримують, чи вони щось говорять вам, чи приходять і можуть сповідатися, як то кажуть, так? Ну, тобто прийти, от просто так з вами поспілкуватися? Звичайно, я дуже відкритий до спілкування, і тому спілкування в нас проходить і на концертах, і після концертів. Тобто люди пишуть мені в особисті, я завжди майже всім відповідаю, тому спілкування проходить навіть не на концертах, а й поза концертами. Чи ви зараз маєте змогу спілкуватись і писати для військових, і там же їм і співати, і проводити, давати їм концерти? Чи є серед військових ваші друзі, знайомі, рідні, близькі люди, для яких вам потрібно це робити? Звичайно, звичайно, є багато друзів, які зараз на передовій. Є близькі люди, мій менеджер, він зараз теж на передовій, не можу сказати де. От що я хотів на це питання відповісти. В нас є таке формування, яке називається «Культурний десант». Заснував цей культурний десант Коля Серга. Так само в нього входять Саша Ярмак, Даніель Салєм, Моїсей і ще декілька людей, Женя Галіч, і ще декілька людей, які приходять, уходять. От, і з цим культурним десантом ми їздимо на фронт і спілкуємося з військовими, граємо для них концерти і психологічно їх розгружаємо. Тобто, і робимо це теж так само давно, ми вже дали більше 80 концертів по військових частинах, які знаходяться на кордоні чи на нулі.
А скажіть, Саша, які пісні зараз були написані от нещодавно? Чи пишеться вам? Чи можете ви писати? Бо багато ж митців просто не можуть це робити. Важко. І морально важко, і пережити це все, і ще й віддати емоцію. Що ви можете? Спочатку війни мені навіть було, я не міг слухати музику просто, не те, що писати. От, але з часом воно трошки розслабило, і вже зараз я пишу багато демок, але нічого не закінчую, бо я до війни написав багато пісень і мав план їх видання. І зараз я видаю пісні, які були написані за 2-3-4 роки до того. І виходить так, що пісні написані раніше, вони відповідають тому, що відбувається зараз. Тобто вони якось так стали, що вони трошки пророчені. А це часто так буває серед митців, вони якось відчувають, можливо, дуже тонка організація таких людей. Ну, от вас також це стосується, тому що ви відчували напередодні ще. І зараз вони актуальні, мабуть, і запитані серед усіх, люди зараз слухають і розуміють, що це якраз про те. А з якими почуттями ви тоді писали? Чи тоді це було щось інше і спокійно можна було написати? Як? Я це пояснюю тим, що я це не писав, я це записував. Тобто я тут виступав як я передавав інформацію, яку, мабуть, я зчитував просто з космосу, з повітря. Бо не може бути, є пісня «Прокинься» в мене, там в приспіві співається «Прокинься, лютий вкрав весну, прокинься, не проспив війну». Пісня була написана 3 роки тому. Не знаю. Ну, це бачите, так буває серед митців. Це є зараз, це такий факт. Саша, з приводу вашого благодійного фонду, ви заснували, і цей фонд активно працює. Як ви працюєте взагалі? Тобто, чи передаєте вже на місця те, що вдалося зібрати? Хто є меценатом? Як люди на цей фонд передають гроші вам і все решта теж? Тобто, як працює фонд на сьогодні? З початком війни так само я не розумів, що рухає мною. І я просто почав спочатку робити цей фонд. Це було дуже складно, бо реєстри були зачинені, вони не працювали. І я вже почав допомагати всім, чим можу, збирати гроші, а фонд робився. І фонд робився десь місяць, в фонді небагато людей. Я є засновником, директором, є Саша Севастьянов, з яким ви спілкувалися, це є менеджер фонду. І в нас є група волонтерів, з якими ми співпрацюємо. Ми працюємо дуже адресно, в нас є батальйони, з якими ми співпрацюємо з початку війни і до сих пір. І ми робимо все для того, щоб їм було зручно боронити країну. В нас вибудована логістика дуже чітка, ми працюємо по паперах, все в нас підпис. Фонд є неприбутковим благодійним фондом. Отак ми і працюємо. Люди донатять здебільшого, з-за кордону донатять мої друзі та декілька незнайомих людей, які донатять теж. Є люди-бізнесмени, які донатять нам. Скажімо, вчора навіть Іван Дорн надіслав нам 100 тисяч на фонд, і ми закупили для хлопців зразу прилади нічного бачення. Тобто він добив гроші якраз на збір, і ми це зробили. Дуже за це дякую. Саша, от ви деякий час жили в Америці, так? Чи там у вас залишилися ті зв'язки, які зараз у нагоді? Чи можете ви ними також скористатися для того, щоб трохи хоча б якось покращити ситуацію в Україні? А що вони думають з цього приводу, от що зараз відбувається в Україні? Я прожив в Америці 8 років, і, звичайно, в мене велике коло друзів та знайомих. От, і більшість з них, звичайно, допомагає. Але є такі люди, що здивували мене, які не розуміються на ситуації. Вони такі ліваки, які вважають, що в нас тут є якісь нацисти. От, і це здебільшого андеграундна хардкор-сцена, яка чомусь не розуміє,
що відбувається насправді, і російський наратив якось до них доходить. Але їх небагато. Більшість людей все ж таки допомагає, розуміє, що відбувається. Саша, чи змінилися у вас пріоритети зараз? Чи змінилися настільки настрої, що ви стали трохи іншим? Що саме в вас змінилося? Звичайно, з початком війни змінилися всі. І я так само змінився. Про себе можу сказати, що я став конкретніший. Я хотів сказати, що я став радикальніший в поглядах своїх. Я не можу сказати, чи це добре, чи це погано, але в даній ситуації я вважаю, що по-іншому неможливо. Скажіть, Саша, ось з приводу ваших рідних, друзів, які зараз тут є, чи вони вас можуть підтримувати зараз, чи ви, можливо, когось відправляли за кордон? І що ви можете порадити для тих близьких, які є зараз в Україні? Ну і для ваших, я маю на увазі, і для тих людей, в яких є зараз рідні, чи залишатися, чи їхати, такі питання зараз у багатьох. Я так скажу, я не бачив свою сім'ю, тобто моя дружина і двоє дітей, я їх вивіз на другий тиждень війни, я їх вивіз за кордон, вони зараз знаходяться в Лос-Анджелесі. І це єдине таке, що просто крає моє серце. Мені дуже важко це витримати. У мене народився син рік тому, і я просто не бачу, як він зростає. Але ситуація така, що ми маємо з цим змиритися, і я думаю, що всі, в кого зараз розірвані сім'ї, мають трошки потерпіти, і все буде нормально. При такій ситуації головне, що члени родини живі, здорові, і навіть якщо є якийсь такий великий проміжок, і люди знаходяться за кордонами не разом, це окей, це питання часу, і я думаю, ми скоро переможемо, все буде окей. Ну так, якщо ми не можемо змінити ситуацію, то треба якось до неї підлаштуватися, іншого виходу в нас просто немає. Саша, що вас зараз може хоча б трохи розрадити? Чи в чому ви знаходите себе? Чи думаєте ви про це зараз? Чи є такий творчий, як і раніше був, творчий запал? Чи зараз ви так активно працюєте в цьому напрямку? Я вам скажу, що я почав навіть активніше. Спочатку війни я почав активніше працювати, бо додався фонд. Додалися ще різні штуки, різні проекти до саме творчості і кар'єри, яку я робив до того. Тому зараз дуже багато роботи в цьому. І я скажу чесно, що це навіть і рятує. Тому що якщо не діяти, то ти просто сидиш і починаєш крутити в голові ті жахи, які відбуваються, читати новини, і просто тебе воно розриває. Я вважаю, що треба діяти, і я так сам роблю, і хочу побажати це всім українцям. Треба діяти, робити хоч щось, хоч трошки, але робити. Саш, ну наостанок, все ж ваші поціновувачі, ті люди, які давно вас знають, які вам довіряють, вони також хотіли би почути від вас щось важливе. От на вашу думку, які слова зараз можуть їх підтримати і взагалі дати якусь надію хоча б? Ну, я скажу, по-перше, фактично, що дух український зараз прокинувся. З нами всі предки, янголи, всі нам допомагають. Тому я думаю, що українці під таким добрим, хорошим захистом від всіх. От, і щоб я хотів побажати, це просто любити один до одного, допомагати один одному, бо що таке Україна? Україна – це ми, це люди України, це і є Україна. Допоки ми один одному допомагаємо, підтримуємо один одного, то ми будемо прекрасною країною, яку ніхто ніколи не зможе поработити. Разом до перемоги. Я вам дуже дякую. Разом до перемоги. Саша Чемеров сьогодні був у нашій студії. Ми раді, що поспілкувалися. Маємо надію, що якось було би спілкування добре і наживо. Але це згодом, звичайно ж. І всім нам бажаємо швидшого миру, швидшої перемоги. І щоб все було добре на нашій чудовій українській землі. Тож тримаємося. Саша, дякуємо, що були з нами сьогодні на зв'язку. До побачення. До побачення. We'll be right back.